Вітаємо в темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Рибак. У червні на колесі огляду у Кам'янці-Подільському застряло 7 людей. Схоже, колесо у Хмельницькому не працює з 2012 року, проте його планують реконструювати. Літком почастішали випадки, коли травмуються маленькі відвідувачі дитячих майданчиків та атракціонів. Про це детальніше дізнаємось у фрагменті сюжету Лесі Боровець. 9-річний Євген приїхав до травмпункту міської дитячої лікарні з травмою ноги. Після огляду хлопчика лікар поставив діагноз – пошкодження зв'язок. Євгену наклали тугу бинтову пов'язку та порадили утриматися від активних ігор кілька днів. Вчора біг і впав, і підвернув ногу. На вулиці, на площадці, на квадраті грали. Це ви футбол грали чи так просто бігали? Футбол грали. І ти підвернув ногу? Да. Зараз ні, а вчора було сильно боліло. Влітку під час канікул зростає кількість маленьких пацієнтів у травмпунктах. Травмуються найчастіше на дитячих майданчиках та атракціонах, каже завідуючий травмпунктом дитячої міської лікарні Віктор Стельмах. В середньому за рік таких звернень близько 200. Діти в різних закладах, в різних місцях отримують травми різного характеру. Переважно більшість – це травми, скажімо так, легкі, середньої важкості, як забої, пошкодження зв'язок, але значна частка біля 25% – це діти з переломами сегментів кінцівок. Якщо дитина отримала травму внаслідок перебування на тому чи іншому атракціоні, будь-то батути, каруселі чи лабіринти, варто зафіксувати цей випадок документально в присутності свідків, щоб отримати компенсацію. Про це каже адвокат, кандидат юридичних наук Андрій Місяць. Я б радив викликати поліцію, радив би викликати відповідні медичні служби для того, щоб було зафіксовано, що певні тілесні ушкодження і що заподіяли на шкоди саме на цьому атракціоні. А далі вже в такому випадку звертатися до суду. Власники, на балансі яких перебувають атракціони підвищеної безпеки, відносяться до високого ступеню ризику, і такі суб'єкти господарювання перевіряються управлінням Держпраці раз в два роки. За його словами, в останню перевірку деяких атракціонів підвищеної небезпеки, яких в області налічується 31, здійснювали минулого року в обласному центрі в Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. Всі атракціони повинні пройти технічний огляд, експертне обстеження. І власник повинен отримати дозвіл, це раніше було, на експлуатацію цього атракціону. З 2018 року дозвіл відмінили, а власник повинен отримати декларацію на відповідність матеріально-технічної бази законодавству з охорони праці. Таку декларацію в обласному центрі мають лише два атракціони – кавові чашечки та лебіді. Дія договорів на інші атракціони закінчилася минулого року, а декларацій на них ще немає. Однак без перевірки, яка згідно законодавства буде не раніше 2020 року, та без суду припинити експлуатацію акціонів неможливо. Про безпеку на атракціонах області поговоримо разом із начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василем Новачком та начальником відділу нагляду в будівництві, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Хмельницькій області Валерієм Закотянським. Вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Пане Валерію, в сюжеті ми почули, що в області є 31 атракціон підвищеної небезпеки. От ось у Хмельницькому їх два. Це тільки у Хмельницькому їх два, чи це по всій області така цифра? Ну, 31 атракціон, який відноситься до обладнання підвищеної небезпеки, це по області, по Хмельницькій області. Ми не поділяємо на місто, на райони. У нас управління Держпраці у Хмельницькій області, ми здійснюємо нагляд у області, як у місті, так і в районних населених пунктах. Що стосується атракціонів підвищеної безпеки у місті Хмельницькому, то, як було сказано мною в репортажі, що дійсно дозвола були до 2018 року власниками отримані атракціони, які перебувають в парку імені Чекмана, але, на жаль, у 2018 році дія дозволів закінчилася. Власники не отримали декларації, тільки два атракціони мають декларації про відповідність матеріально-технічної бази відповідно до діючого законодавства з охорони праці. На жаль, ситуація в місті Хмельницькому так склалася. А якщо говорити про область, як там? Наскільки мені відомо, за результатами попередніх перевірок управлінням Держпраці, в Шепітовці атракціони мають діючий дозвіл до 2022 року, і Кам'янець-Подільський також має дозвіл до 2022 року.
Перевірка проводилася в місті Кам'янці-Подільському. Під час перевірки було виявлено, що власник, який експлуатує атракціонну техніку, має всі документи стосовно законодавства з охорони праці. Це стосується і дозвіл на експлуатацію, і технічні огляди атракціони прийшли, і експертні обстеження. Ну, тому стався такий випадок недавно, що зупинилося там колесо огляду. Ну, це скоріше випадковість, чим незадовільний стан атракціону. Оскільки там відбулася перепад напруги, мотори, відбулася перефразіровка, перефазування двигуна, і двигун почав крутитися в зворотньому напрямку, зіскочив ланцюг і зажався між шестернями. Тому ні вручну колесо ніяк не можна було його покрутити, щоб дістати відвідувачів. Тому було викликана надзвичайна служба надзвичайної ситуації. З автовишкою приїхали, всіх зняли. Слава Богу, всі живі, здорові. Скарг в управління не надходило. Повернемося в місто Хмельницький. Пане Василю, ось міська влада може якось повпливати на тих людей, які тримають в оренді атракціони, щоб вони отримали, зрештою, декларації, які гарантують безпеку відпочиваючим? Ми передали їх в оренду у 2012 році, передали на 10 років, і подальше якось впливати на їх експлуатацію ми не можемо. Єдине, що в договорі прописано, що через 10 років організація, яка взяла їх в оренду, має в справному вигляді повернути її міській раді. Наразі за їх безпеку, за їх експлуатацію відповідає організація, яка його орендує. А от я зараз не можу згадати, але недавно читав новину про те, що зовсім недавно, у 2018 році, то навіть у цьому році, з якогось старого атракціону вкрали мотор. І як тоді людина, яка взяла його в оренду, може його повернути в такому стані, якщо там просто його розкрадають частично? Насправді, це єдиний атракціон, який не був переданий в оренду, це атракціон колесу огляду. Дійсно, його систематично, десь починаючи з 2012 року, ламають, розкрадають. Це, мабуть, через те, в першу чергу, що він не є працюючий, немає людини, яка б його доглядала, і, відповідно, претензій немає до кого виставляти. Вважаю, було помилковим тоді, в 2012 році, не введення його в експлуатацію. Кошти на те, щоб його відновити, були не такі вже й великі. Зараз на це треба витратити набагато більше грошей. До колеса огляду ми повернемося ще. Пане Валерію, я хотів вас запитати, ось декларації повинні отримувати тільки атракціони з високим ступенем ризику, чи, наприклад, дитячі майданчики, батути, гойдалки? Ні, отримування декларації стосується виключно атракціонів, які відносяться до обладнання підвищеної безпеки. Тобто на ті атракціони, на які поширюється дія правил і будови безпечної експлуатації атракціонної техніки. Ті атракціони, які відносяться до обладнання підвищеної безпеки, на ті потрібно отримувати декларацію. Якщо ви маєте на увазі батути, на батути правила поширюються. Отже, якщо поширюються правила, значить потрібно власнику отримати декларацію матеріально-технічної бази. А на такі, наприклад, атракціони, які от ми недавно реєстрували у місті, які називаються мистецькі атракціони Миколи Мазура? Ні, ці атракціони не відносяться до обладнання підвищеної безпеки, тому дія правил на них не розповсюджується, тому не потрібно на них ніякої декларації. Весною 2018 року ваші фахівці виявили порушення на атракціонах «Ромашка», «Ланцюжок» та «Орбіта», що у парку імені Чекмана. Не знаєте, чи вдалося вже урегулювати це питання, чи порушення, чи немає більш порушень, і чи працюють наразі? Так, весною минулого року наші інспектора проводили перевірку даних атракціонів, які ви згадали. Порушення були виявлені, але порушення незначні. І на сьогоднішній день я володію інформацією, що порушення усунуті. Но звертаю вашу увагу, що під час перевірки цих атракціонів, вище зазначених, у власників на момент перевірки були діючі дозвола, які закінчилися осінню минулого року. Тобто під час перевірки документи дозвільного характеру були наявні і дійсні. На сьогоднішній день власники не отримали декларації
про відповідність матеріально-технічної бази до законодавства з охорони праці. Тому Держпраця не може гарантувати безпеки для відвідувачів, які будуть використовувати ці атракціони. Ось, пане Василю, цікаво. Ці атракціони є власністю міста. Якщо я правильно розумію, місто дає їх в оренду, але зараз ніхто не може гарантувати безпеку для людей. Безпеку для людей змушений гарантувати орендар. Тобто людина повністю відповідає за їхній технічний стан і збереження. Тобто і в разі випадку чого він і буде за те відповідати. Але ось чомусь вони не йдуть на те, щоб отримати декларацію, щоб оформити ці документи. Я не знаю, мабуть, є якась прогалина в законодавстві, та, і відповідно перевіряючі органи не можуть його негайно зупиняти після закінчення дозвільних документів. Оскільки його немає, воно так і працює. Ну, але я сумніваюся, щоб навіть орендуюча сторона могла би запускати атракціони, які мають небезпеку для життя, тому що то дуже дорого їм потім може обійтись. Пане Валерію, а як часто ви виявляєте порушення в області, в райцентрах, наприклад? Ну, якщо мова йде про атракціони, які відносяться до обладнання підвищеної безпеки, відповідно постанови Кабінету міністрів за номером 223, визначено періодичність перевірки таких власників, які на балансі атракціони підвищеної безпеки. Якщо власник експлуатує атракціон підвищеної безпеки, відповідно до цієї постанови, управління Держпраці має перевіряти атракціон раз в 2 роки. Не більше і не менше. Тому, якщо частину атракціонів ми перевірили у 2018 році, частина буде перевірена в цьому році, частину ми вже запланували на 2020 рік. Тому, не може бути все ідеально, скажімо так. Виявляють інспектора порушення, але порушення не такі суттєві, щоб забороняти. Механізм у нас такий, якщо є загроза життю і здоров'ю працівників або відвідувачів, управління подає позов до суду, суд розглядає і виносить вже рішення чи ухвалу. Було такі рішення взагалі по Хмельницькій області? Поки що не було. Єдиний випадок, тоді ще не через суд ми мали право наші інспектора забороняти на місці розпорядчими документами. В 2012 році оглядове колесо, що знаходиться в парку імені Чекмана, розпорядчим документом було зупинено. І з того часу воно не працює. І по сьогоднішній день воно не працює. Ось якраз хотів запитати про оглядове колесо. З 2012 року воно не працює. В новинах, пане Василь, ви говорите про те, що плануєте його реставрувати. Ось скільки ця буде реставрація коштувати місту і яке ми побачимо це колесо після реставрації і коли? Минулого року ми провели чергову технічну експертизу, адже з таким атракціоном треба щось робити. Тобто або його забирати, або його ремонтувати. Стояти напівзруйноване величезна металева конструкція не може, тому що з часом буде нести небезпеку. Всі технічні експертизи показали те, що металеві конструкції надійні, підлягають ремонту. Звичайно, що дуже багато рухомих деталей, дуже багато, практично вся електропроводка, все знищено і розкрадене, в поганому стані фарбове покриття, але технічна експертиза сказала, що його можна відновити. Нове таке колесо коштує в районі 10 мільйонів гривень. Орієнтовно організація, яка зараз займається проектом, називає суму в районі 3 мільйонів гривень, за ці гроші його можна відновити. Зараз наразі розробляється проектна документація в активній стадії розробки. Я думаю, що десь до жовтня місяця вона буде готова, потім документація підлягає державній експертизі обов'язковій. І після експертизи буде оголошено тендер. Я так розумію, що десь через рік, можливо, трошки більше, за наявності фінансування колесо може працювати. Тому що роботи дуже багато, ми плануємо повністю замінити кабінки. Ми плануємо його, звичайно, перефарбувати, встановити зовнішню ілюмінацію. Воно буде гарно. А також недавно була новина про те, що місто планує закупити нові атракціони суми понад 3 мільйонів гривень, які встановлять в сквері імені Тараса Шевченка. Що за атракціони? Трошечки не так.
то буде капітальний ремонт дитячого майданчика в сквері Шевченка, дійсно. Але мова йде про не тільки про самі атракціони, мова йде про обладнання покриття. Та? Тобто там зараз болото, десь пісок, десь калюжі. Буде обладнане синтетичне покриття, будуть місця, де то буде покриття обладнане бруківкою. І, звичайно, що будуть закуплені нові атракціони, але це не ті атракціони, про які ми щойно говорили, де, де рухомість їх проводиться якимись електродвигунами, то більш, мабуть, оригінальніше, ніж звичайні, які там зараз стоять, але то звичайні, як би люди їх називають, карусельки, гойдалки, якісь канатні переходи. Ну і частково там буде обладнані майданчик для дітей з інвалідністю. Пане Валерію, якщо ми повернемось до нашого колеса, от коли його місто відреставрує, що потрібно зробити, щоб колесо отримало цю декларацію, яка б гарантувала безпеку всім відвідувачам? Ну, по-перше, власник, який буде орендувати, експлуатувати даний атракціон, повинен звернутися з відповідною декларацією в управління Держпраці. Що потрібно після реконструкції? Провести технічний огляд, тому що всі атракціони, які відносяться до обладнання підвищення небезпеки, після міжсезонного зберігання повинні проводити технічні огляди. Технічний огляд, експертне обстеження, викликати власник, який буде експлуатувати це колесо, повинен викликати інспектора управління Держпраці для перевірки. Якщо зауважень в інспектора не буде, порушень не буде, законодавство з охорони праці, буде підписано акт, який буде дозволяти безпечну експлуатацію даного атракціона. А ось відвідувач, як зрозуміти, що у атракціона є такий акт, така декларація, або немає? Ну, коло кожного атракціону, який відноситься до підвищеної безпеки, є оператор атракціонної техніки. В такого оператора мають бути всі такі копії, таких документів. На вимогу відвідувачів він зобов'язаний показати. Відповідно, правил будови безпечної експлуатації атракціонної техніки. Дякую. Ще хотів я запитати у вас, пане Василю. Минулого року в нашій програмі ви насували масштабну реконструкцію парку імені Чекмана. Говорили про те, що будете долучати людей із міста Львова. Пройшло в рік. Що вже вдалося зробити? Можливо, що ще не вдалося? Так, ми торік розпочали роботу над проєктом. Було два великих громадських обговорення. В ході тих громадських обговорень архітектори враховували думку людей. І наразі воно вже на фінішному етапі. І десь навіть планують архітектори у серпні приїжджати вже у місто і презентувати кінцевий етап концепції розвитку парку Чекмана. І думаю, після тієї презентації кінцевої, якщо якісь ще будуть враховані пропозиції, якщо вони будуть, і думаю, що на осінь ми отримаємо вже готовий проект парку. А ви не плануєте в парку збільшувати кількість атракціонів якраз з підвищеним рівнем небезпеки в рамках цього? Ну, самі місця розташування в проєкті реконструкції визначаються самі місця розташування. Та? Кількість атракціонів не прописується. Кількість атракціонів може прописуватись вже при більш детальних якихось проєктуваннях. Що стосується, чи буде їх більше, дуже б хотілося, щоб їх було більше, але навряд чи міський бюджет зможе їх закупляти за бюджетні кошти. І з наступного року ми плануємо роботу з підприємцями щодо укладання якихось довгострокових договорів для того, щоб вони могли залучати свої кошти в те і розвивати цей напрямок в бізнесі. Тому що все-таки живемо в часи ринкової економіки і вважаю, що цей такий розважальний бізнес має фінансуватися все-таки не з міського бюджету, а з приватного. А ось ви говорили про те, що в міському бюджеті не вистачає коштів на те, щоб збільшити кількість таких атракціонів. А ви ж, можливо, говорили саме з представниками бізнесу про ці атракціони.
чи ще не доводилось? Все-таки ми плануємо, мабуть, на осінь вже, коли будемо мати визначені місця, говорити з представниками бізнесу. Ну, насправді, їх не так вже багато в парку, хто тим займається, яким чином залучати інших людей, ну, будемо думати. Зрозуміло. Пане Валерію, ось хотілося б вас ще запитати таке питання. Якщо говорити про область, в якому місці нашому області все ж таки найкраща ситуація з документами таких атракціонів? Ну, якщо брати наше місто і область, то найкраща ситуація щодо безпечної експлуатації атракціонної техніки, яка відноситься до обладнання підвищеної безпеки в місті Кам'янці-Подільському. А чому так? Як ви гадаєте? Просто ваша думка. Все залежить від власника. Від власника, на балансі якого, який експлуатує атракціони підвищеної безпеки. В минулому році ми перевіряли місто Кам'янець-Подільський, всі атракціони підвищеної безпеки, і перевіркою було з'ясовано і встановлено, що власник має всі документи дозвільного характеру, всі технічні огляди, експертні обстеження, навіть атракціони і відвідувачі застраховані. На випадок, якщо станеться якесь травмування з відвідувачем, він звертається в страхову компанію, страхова компанія проводить виплати. Чому така ситуація склалася? Тому що все залежить від власника. Якщо добросовісна людина, яка зацікавлена в безпеці відвідувачів і в безпеці своїх працівників, я маю в виду на операторів атракціонної техніки, ця людина отримає всі документи, які дозволяють безпечну експлуатацію. Якщо людина не зацікавлена, а зацікавлена тільки в прибутку, то, на жаль, ситуація така. Зрозуміло. Коли ми з вами піднімалися по сходах до студії, ви говорили про те, що ви займаєтесь, ну так, грубо кажучи, не тільки металом, не тільки самим атракціоном, а також тими людьми, які працюють, які обслуговують цей атракціон. А які у вас вимоги до них? Що ви їм розказуєте і як ви їх перевіряєте? Ну, звичайно. Управління Держпраці, ми керуємося, наш основний закон – це закон України про охорону праці. Перевіряються всі суб'єкти господарювання, які відповідно до законодавства використовують найману працю. Отже, якщо власник експлуатує атракціон і в нього є наймана праця, це оператор атракціонної техніки, вимога до оператора атракціонної техніки, верніше до власника, щоб працівники, яких він наймає, скажімо так, повинні пройти, я маю в виду зараз оператори атракціонної техніки, вони повинні відповідно до законодавства пройти перевірку і навчання з перевірки знань з питань охорони праці по правилам будови безпечної експлуатації ліфтів, а також на групу допуску з електробезпеки, оскільки ж атракціони живляться електрикою, тому група допуску з електробезпеки в оператора атракціонної техніки має бути друга, третя. Зрозуміло. І якщо страпляється, не дай Бог, якийсь ЧП, оператори цих атракціонів, вони знають, що робити і як допомогти людині отримати страхові... Ну, по-перше, вони повинні, да, вони, якщо вони пройшли навчання, вони повинні знати, як діяти в аварійних ситуаціях. По-друге, власник, який експлуатує атракціони підвищеної безпеки, повинен створити всі належні умови, щоб оператор атракціонної техніки з любої точки міг бачити любу точку атракціону. Тобто, візуально повинен бачити повністю весь атракціон з любої точки. Також повинні обов'язково бути вивішені на видному місці для відвідувачів правила безпечного користування атракціонами. Дякую. І ми завершуємо наш ефір. Останнє запитання я хотів би задати пана Василю. Ми це вже говорили, але просто на завершення хотілося від вас почути ще раз цю думку. Все ж таки, хто несе відповідальність на атракціонах? Його власники чи ці люди, які беруть його в оренду? Ну, коли пан Валерій називає власник, то він і має на увазі людина, яка його орендує. То або то власник, якщо він безпосередньо проводить ту діяльність, або то орендар, який проводить ту діяльність. Так, я би ще хотів доповнити колегу. Відповідно до законодавства з охорони праці, в нас так в правилах і прописано, що власник, який експлуатує атракціони підвищеної безпеки, несе повну відповідальність за безпечну експлуатацію атракціонної техніки. Дякую вам, дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про безпеку на атракціонах Хмельниччини та хто цю безпеку гарантує. А говорили разом ми із начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василем Новачком та начальником відділу нагляду в будівництві, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Хмельницькій області Валерієм Закоцянським. Відпочивайте безпечно, гарного вам вечора та до зустрічі у наступній темі дня.